Ітак, всім привіт. Багато друзів телефонують і питають, що в тебе там на дорогожищах, що в тебе там на дорогожищах. Вирішив підійти, показати вам, що в мене відбувається тут біля офісу. От. На дорогожищах тут нормальне озеро. Я думаю, що ми будемо відкривати тут вже нову точку прокату, щоб ви просто розуміли, ось відбійник, ось який в нього рівень, він метр висоту цей відбійник. От, і я вам зараз покажу всім, дивіться зараз, буде цікавенько, тут вже журналісти зібралися. І так, та-да-дам. Ось воно, що відбувається на дорогожищі. От така от движуха, щоб ви просто розуміли. Я думаю, що ми зараз швиденько підтягнемося сюди з вейкбордами і тут нормально трохи піднавалимо. Чому ні? Тільки треба десь знайти. Якщо хтось дивиться трансляцію з тих, хто, у кого є крутий джип, хто може переїхати цю колюжу, то велкам на дорогожищі. Я домовлюся з оперативною рятувальною службою, яка перекрила тут дорогу. Бачите, он стоїть. Перекрила дорогу. От. І оце, до речі, нещодавно тут була зроблена нова дорога. От, я думаю, я сподіваюся, що вона не розлізеться після всього-цього. Але те, що взагалі нікуди вода звідси не виходить, не стікає. Ви бачите, рівень ось відбійнику, він уходить повністю, уходить під воду. Багато вже охочих зібралося подивитися. От, я не розумію, чому не приїжджають, не відкачують цю воду якісь рятувальні машини. Могли б собі в цистерни її загружати і вивозити. Тому що ось чувак іде з лопатою, до речі. От, бачите? Так. А що будете, ямки будете копати, чи що? Так. Поплили. Просто йди, а? Ні, не можу просто йти. Багато людей дивляться, всім цікаво. Так, бачите, пішов. Подивимося зараз, що воно буде. Так, Леший, там ти дивишся трансляцію, хапай швиденько, хто зараз в парку знаходиться, хапайте швиденько вейкборди, піднавалимо зараз тут трохи. Я думаю, буде весело. Кажуть, а що лопати діють? Я не знаю. Штрикати, коротше, і глибину міряти. Дивіться, оп. Ось репортери підтягуються. Коротше, дуже круто. Так, я повторю, це зараз відбувається на дорогожищах, під мостом, де була щойно, там буквально пару тижнів тому відкрита нова дорога. От. Гідрокостюмі ласти. Та вода тепла, не треба гідрокостюмі ласти. Да, вода нормальна, якраз. Так, Зозуля, я сподіваюся, ти теж дивишся цей ефір, давай хапай вінч. І сюди на тундрі приїжджай, дивись, тут дистанція якраз метрів 200. Можна нормальний контест тут влаштувати. Пацани з вейкбордами в парку, я зараз до парку не зможу доїхати, тому що ви розумієте, що зараз такий транспорт. Так, продовжуємо ефір, бо якийсь дзвінок поступив. Так, гідрік тяни, нема гідріку, гідріки всі в парку стоять. Я сюди на гідріку не доїду, а піднімати його, то тут по часу не вистачить. Вон, ви бачите, чувак вже, він по груди вже. Зараз я вам покажу. О. Це нормальні кадри, до речі. Анюта, ти пишеш тут сюди так, на Лівобережці сюди так, а тут я перший раз, чесно кажучи, таке бачу. О, репортер уже теж нормально знімає. Так, дуже круті кадри, так, і так. Для тих, що хто нещодавно доєднався, я розказую про ситуацію, яка відбувається зараз на дорогожищах біля мого офісу. От. Хлопці питають, ти збираєшся тут відкривати ще одну точку свого прокату? Я думаю, що треба підвести гідроцикл, як мінімум. Тут можна нормально пару кругів роздати. Зараз ми подумаємо, як це швиденько можна зробити. А я ще раз наголошую тим, хто зараз знаходиться в X-парку. Хлопці, швиденько давайте на мопед на якийсь сідайте, коротше, беріть вейк і поганяємо тут нормально. Потягаємо. Бачите, що тут? Справжня маленька канатка буде. Треба там, щоб
якийсь четвертий канал. Хто знає, що це таке взагалі? Не з першого дублю в них все виходить. Говорять, що на Таліги мост обвалився. Нічого тут не обвалилося. Все нормально. Толян, Венеція. Да, Венеція. Київська, центральна. Так, коротше, які ще є пропозиції, друзі? Треба щось терміново робити, бо в мене вже, я не знаю, вже не витримую, коротше. Хочу тут щось придумати таке цікаве. Може з моста пострибати, теж нормальна тема буде. Чи на банані катнути. Ладно, коротше, встрибаю в машину, зараз щось придумаємо, залишайтеся, я думаю, що буде цікаво.